Доброго вечора. Це програма Prime Analytica. Я її ведучий Руслан Коцава. Сьогодні цієї години зі мною в студії політичний експерт Андрій Вігірінський. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Зеленський зустрівся з президентом та прем'єром Ізраїлю. Порошенко таки прийшов на допит у ДБР. Керівництво ЄС підписало Брекзит. Президент України Володимир Зеленський сподівається на збільшення товарообігу з Ізраїлем на 2 мільярди доларів. Про це він заявив під час зустрічі з ізраїльським президентом Реувеном Рівліном. В Ізраїлі президент України був із дводенним робочим візитом, зустрівся також із прем'єром країни. Зеленський розповів Беньяміну Нетаньяху три історії про Голокост, одну з них особисто. Я розповім вам наприкінці ще одну історію. Історію сім'ї, де було четверо братів. Троє з них, а також їх батьки та їхні родини стали жертвами Голокосту. Їх розстріляли німецькі окупанти, що увірвалися до України. Залишився четвертий брат, той час він був на фронті. Він повернувся живим. Пройшов Другу світову війну, зробивши внесок у перемогу над нацизмом та людоно-ненависницькою ідеологією. Через два роки після війни у нього народився син. А через 31 рік у нього народився онук. Через 40 років онук став президентом. І сьогодні він стоїть перед вами, пане прем'єр-міністр. Нагадаємо, вчора Володимир Зеленський мав взяти участь у Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту. Проте українська делегація на чолі з президентом передала свої місця тим, хто пережив цю трагедію. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, пане Андрію, вітаю. Так, вітаємо вас. І тема, вона вже другий день не сходить з шпальт новин. І ця ситуація, в яку, можливо, навіть, ймовірно, загнала нашого українського президента його протокольна служба. І те, що планувалося, можливо, зустріч з Путіним, можливо, не планувалося. Потім вияснилося, що саме установа Ядвашем, вона глибоко обурена, ну, стурбована, як то делікатніше, тим, що він проігнорував. Так, там слово було таке не стурбована, а зажурена, глибоко зажурена була. Ну, давайте таким чином, з тої журби нам треба було обсудити, чи дійсно Ізраїль зараз, Ізраїль, перепрошую, Ізраїль і ці 2 мільярди, що це може бути? Який може бути товарообіг? Хоч, в принципі, ми знаємо, що ізраїльські теплиці, їхня гідропоніка, вона годує майже пів світу фруктами. І фруктами, і овочами. І зараз так виходить, що ми з своїми хваленими 75% чорноземів світових є найбільшим експортером. Давайте виходити з прагматичних речей. Навряд чи ми можемо бути цікаві Ізраїлю як партнери в торгівлі, допустимо, продукцію машинобудування чи промисловості. Ну, тому що все-таки ізраїльтяни в частині ВПК, допустимо, вони набагато вперед крокують по відношенню до України. Металопрокат, вони ж там паркани будують. Металопрокат згоден. Є цікавий один, тим паче враховуючи географічне розміщення Ізраїлю, враховуючи те, що у нас є торгівельні відносини із, скажімо так, сусідами і опонентами Ізраїлю в частині торгівлі чорними металами і металопрокату. Можливо, так. Але в цілому, про продукцію сільського господарства нам, скоріше, більш пріоритетно говорити в частині експорту в Ізраїль. Раз. І, скоріше, тут уже негативний баланс може бути для нас, коли імпорт переважатиме експорт. Коли ізраїльтяни, ну, бачите, президент же ж говорить про товарообіг. Товарообіг – це ж не лише експорт з України в Ізраїль, а це в тому числі імпорт з Ізраїля в Україну. І ось з Ізраїлю в Україну я, скоріше, вірю в те, що буде значно більший товарообіг, ніж від нас до них. Ну, бачите, курс долара до гривні зараз якраз стимулює імпорт, а не експорт. Ну, на жаль. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Ваше питання. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Так, пане. Я б хотів би спросити вас. От Зеленський сказав, що віддав білети там нуждающимся, да? Ви вірите цьому? Якщо там така безпечність, що це мероприятие готувалось заранее, і щоб віддати комусь в цей день, і щоб його пропустили на це мероприятие, ну це ж враньо.
Як ви думаєте? Дякую. Ну, якщо спочатку я вам відповім, я на самому початку, коли представляв нашого гостя, я сказав, що швидше всього це наплужила протокольна служба, яка готує, власне, ці зустрічі і формує сам сценарій, з ким має зустрітися, кому подати руку, кому просто кивнути головою, то, власне, ця, напевно, протокольна служба тут наплужила. Але, з іншого боку, те, що дійсно Путін сам спровокував багато незрозуміло, коли він сказав, що ми ніби готові зустрітися, але не було пропозицій від Зеленського. Одним словом, я відповів, що це, швидше всього, це протокольна частина. І реально це дійсно велика ганьба для України. Як і багато інших випадків, то, що, наприклад, в Давосі, що тільки 6 чоловік, з них 4 парламентарів українських, були присутні в порожній зал. А буквально перед тим, 5 хвилин, коли виступав прем'єр-міністр, здається, з Пакистану, то не було де яблуко впасти. Ну, гаразд. Я буквально хвилину. Дивіться, мені здається, насправді, офіс Зеленського хотів подати це як жест доброї волі, що, мовляв, дійсно є люди, які це пережили і тому діляться квитками. Але тут трошки ситуація в іншому. Урочистий захід відвідують лідери країн. Присутність лідерів країн іноземних, їхні промови на урочистому заході, вони додають важливості цій темі в геополітичному сенсі. Да? Тобто, коли, скажімо так, президенти, прем'єри цивілізованих країн долучаються до таких акцій, відповідно, це стає новиною, відповідно, воно набуває масового поширення. І тому й запрошували переважно лідерів країн на ці торжественні заходи. А Володимир Олександрович, відмовляючись від запрошення на користь тих, хто безпосередньо пережив. Ну, теж мені цікаве питання, як і у глядача. І це ж не квиток в театр, який взяв і передав. Тобто є акредитація, є прізвище, є місця розподілення. Навряд чи на місці президента України, яке було заброньоване за ним і за його командою, могли знаходитися звичайні цивільні люди, які попередньо не були перевірені Службою безпеки ізраїльською. Такого ж не можна собі представити, да? Тому що вони створюють ризик для інших іноземних лідерів, які безпосередньо знаходяться в цій торжественній залі. І тому версія виглядає як мінімум убогою. Ну, та, яка принаймні була оприлюднена Офісом Президента. Можливо, можливо. Насправді його і не повинно було там бути. Або він не повинен був озвучувати промову. І тоді просто, щоб не бути присутнім, чи не сидіти поруч, допустимо, з тим самим Путіним, що викликало б ще більшу критику всередині України, певне ряду засобів масової інформації, Зеленський вирішив зробити такий реверанс. Але тим не менше, позиція непослідовна, навіщо ти здійснюєш цей візит, якщо насправді не плануєш прийняти участь в офіційних заходах, на які тебе запросили. Пане Андрію, я не хочу зараз виступати в ролі адвоката президента Зеленського, але з іншого боку, якщо би навіть так сталося, що протокольна служба Зеленського і сам Зеленський, дізнавшись, що йому, як президенту країни, де на частині, наприклад, західній частині України, Галичині, в той час, під час військових дій Другої світової війни, проживала чи не найбільша кількість євреїв Європи. Угу. Хочу нагадати, я, власне, родом з Івано-Франківська, і в нас на Західній Україні кожне містечко, всі міста, частка євреїв перевищувала 50%. Так історично склалося, бо був тоді сторони, як то кажуть, Польщі називали Малопольща, був центр сусідності, і сторони Російської імперії, коли називали Малоросія, теж був центр сусідності. І вони у нас на Західній Україні чомусь так їм найкраще жилося. І це взагалі для мене це дуже страхітливо, бо тому що в кожному Івано-Франківському, західноукраїнському містечку були гетто. Це обгорожені райони, де потім всіх євреїв знищили, включно з маленькими дітьми, усіх підряд. Отак планомірно просто знищили. Це страхіття. І коли, скажімо, організатори, в тому числі Яд Вашем, ну невже вони цього не знали, що саме виступ президента Зеленського, він повинен бути. Більше того, Зеленський не цурається свого єврейського коріння. Да. Всі 73% українців голосували, прекрасно знали, що Зеленський єврей, прекрасно знали, що на той час і Коломойський, який спонсорував Зеленського, теж колишній голова отої всесвітньої єврейської ліги. Гройсман теж кажуть, що він зізнається, що він єврей, що нормально. І так виходить, що ми, українці, самі заперечили, що ми ніякі не антисеміти, навіть на побутовому рівні. А комусь, можливо, в Ізраїлі хочеться показати, знаєте, якусь встановити
Межуша, ні, вони такі от зарізяки ще від тих часів Гайдамаччини. От чи не здається вам, що от якраз оце, скажімо так, світове лобі, я не говорю про теорії якоїсь там змови, але ми розуміємо, що є люди, які не піаряться, але вони рішають. От ваша точка зору, чи може бути, власне, це як просто реакція Зеленського і його протокольної частини на те, що він дізнався, що йому навіть не нададуть слово? Ну, з іншої сторони, такі заходи плануються завчасно. І коли лідер країни отримує запрошення, він дізнається і його протокольна служба про роль, яку він там виконує. З виголошенням офіційної промови, без неї. І відповідно приймає рішення, чи поміщається вона в його робочий графік, чи не. Ну, чи може він долучитись до цієї поїздки, чи не може. І виробляється тоді стратегія. Але це не виробляється стратегія за ніч безпосередньо до прильоту в Ізраїль. Погодьтеся зі мною. Я погоджуюся, це воно, тому, там промова, там кожне слово має бути вибірне. Воно зважене погляди. З історичної точки зору. Ну, воно повинно бути підібране з точки зору толерантності, з точки зору внутрішньої повістки, з точки зору історії, це кожне слово. І з точки зору, навіть, перепрошую, того, що Іран, як ворог абсолютно, Ізраїлю, абсолютно збив вірно. Український літак. Абсолютно вірно. Тому я впевнений в тому, що це не могла бути ситуативна реакція Зеленського. Да? Вона повинна була бути, як мінімум, заздалегідь спланована. Якщо це була заздалегідь спланована акція, ну, тоді вона повинна була отримати, якісь конкретні вуха повинні були прочитати. Чи прочитали вони цей посил, який він сформував? Уже сьогодні, продовжуючи свій офіційний візит, він же ж, в принципі, виголошуючи Нетаньяху свою промову, да, про свою історію, свого походження етнічного, в принципі, це могла бути частково промова, яку б він виголошував на вчорашніх офіційних торжественних заходах. Ні, дивно, що Ізраїль не підкреслив, що крім Ізраїлю ще є одна країна в центрі, географічному центрі Європи, де є президент єврейського походження. Я думаю, нашому дозвонювачу можна було би об'єднати вашу точку зору експерта мою як телеведучого, що все ж таки, швидше всього, що це були якісь геополітичні розклади. Скоріше за все, що це були, знаєте, ці сигнали, які посилаються і читаються між рядками тим конкретним адресатом. Не більше немає. Дякуємо. У нас є знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямому ефірі. Ну, щоб я ті вопроси задав. Алло. Будь ласка, говоріть. Ви мене слухаєте? Да, чуємо ваше питання. Я з Николаєва, пенсіонер, мені 82 роки. Мене інтересує такий вопрос. Коли ви будете задавати вопроси по телевізору? Хвильку. Я розумію, що людина обірвалася. Давайте, можливо, він ще знову дозвониться. Прикро, бо тому що емоційний накал був сильний. Бо, так, гаразд. Все ж таки, пане Андрію, ми можемо продовжити ту бесіду в світлі того, от, що я зачепив. Зараз черговий виклик, геополітичний виклик і чергове напруження в стосунках між арабським світом, причому і шиїти, і суніти. Yeah. Зараз, то кажуть, непомірно розхвильовані, так, стурбовані. Так і є. І Ізраїлем, який навіть ноту протесту не дав. І наскільки я зрозумів, це була принципова позиція Беньяміна Нетаньяху не пропустити американські літаки тоді і американські війська через територію Ізраїлю, коли це після бомбардування американських баз на території Іраку. Іраку, так. Да. Ну, ви знаєте, мені здається, що зараз в цілому складна ситуація в самому Ізраїлі, тому що там чергові, здається, парламентські вибори в силу того, що не змогли сформувати коаліцію втретє за попередній рік. Тричі Нетаньяху всіх. І Нетаньяху латентно знаходиться під кримінальним переслідуванням, тому що формула політичного збереження себе, вона в тому числі включає в його безпосередньо випадку і фактор збереження себе від кримінальних переслідувань і закидів корупції, які йому, ну, так чи інакше, інкримінується. І в цьому ключі, мені здається, він намагається максимально утриматись від історії, яка стосується Сполучених Штатів і протистояння Сполучених Штатів з різного роду ісламськими угрупуваннями, в тому числі на території Іраку і Ірану. І мені здається, що саме от зараз, тому вони перемикають питання, скоріше, з геополітики на питання етнічно болючі для них,
ніж участь, допустимо, в сусідніх до них конфліктах мілітарного характеру. Ну і при тому ми прекрасно розуміємо, що це треба робити йому, напевно, дуже делікатно, бо багатомільярдна щорічна допомога Сполучених Штатів Ізраїлю, вона ніхто ще й не відміняв. Ну, вся потужність Ізраїлю, вона в тому числі базується на фінансовій підтримці іммігрантів з Ізраїлю, які осіли в Сполучених Штатах. Дякуємо, а ми йдемо далі. Зараз якихось планів на цей рахунок немає. Але в той же час ми повинні відзначити, що між... ...вважатимуть за необхідне... ...те, що... Путін не планує зустрічатися з Зеленським, проте жодних перешкод, аби домовитись, немає. Про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Зараз якихось планів на цей рахунок немає. Але в той же час ми повинні відзначити, що між президентами налагоджений досить конструктивний робочий контакт. Якщо вони вважатимуть за необхідне, вони в будь-який момент зможуть домовитися про це. Нагадаю, обидва президенти могли зустрітися в Ізраїлі на Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту. Але український глава держави відмовився від участі в церемонії. Ми про це вже, по суті, говорили, але на вашу думку, от дійсно, що би міг додати оця зустріч, теоретична зустріч між Путіним і Зеленським перед так званою проанонсованою квітневою зустрічю в рамках вже самітського формату, нормандського формату? Ви знаєте, мені здається, треба трошки розширити діапазон розуміння предмету обговорення, і він включає в себе в тому числі заяви, які пролунали від української сторони в трьохсторонній контактній групі в Мінську. В частині того бачення, коли можуть відбутись вибори і коли може відбутись передача кордону. Спочатку пролунали вони, далі відбулися вже урочисті заходи, які були заплановані на вчора. Українська позиція тут відрізняється від тої, яка зараз закладена в Мінську. Да, тобто спочатку передача контролю над кордоном, спочатку виведення військ, потім вибори. Відповідно, про що можуть домовлятися в цілому лідери двох країн, Путін і Зеленський, станом на сьогодні? Мені здається, що не більше, ніж по гуманітарному блоку питань, а це гуманітарний блок питань, власне кажучи, він озвучується офісом президента, ну і всіма дотичними до нього телеграм-каналами про те, що готуються два нових списки. Новий обмін, десь міністр оборони давав інтерв'ю про те, що готується і проводиться підготовка по визначенню додаткових місць розведення військ. Але в сторони, так чи інакше, це все непогано. Ці всі речі, вони так чи інакше відбуваються, і я впевнений в тому, що технічна їх частина відбувається на рівні виконавців. Якщо це Єрмак з української сторони, ну, раніше був Козак з російської сторони, це все добре. Принципові питання, це питання політичні. Децентралізація, яка через яку, от вже зараз там лунають версії, буде так чи інакше спроба закріпити особливий статус Конституції для Луганської і Донецької областей. Це політична частина і наше українське домашнє завдання, яким воно було визначено на зустрічі в чотирьохсторонньому форматі за участі Меркель і за участі президента Франції. Пане Андрію, вчора, буквально вчора, високопосадовець український пан Резніков, він озвучив, що треба змінювати доповнення і зміни до 5 пунктів Мінських угод. Я про нього це провокація, чи це просто поторгуватися? От я саме про це і говорю, що синхронно відбулися два заходи. Можливість зустрічі в Ізраїлі на офіційних заходах, плюс представник, от пан Резніков, який представляє Україну теж в трьохсторонній контактній групі, озвучив своє бачення того, які зміни потрібно вносити в Мінські домовленості, да, і формувати так званий Мінськ-3, умовно кажучи. І це теж до певної міри ми повинні розуміти не те, що провокація, да? Але це з нашої з вами точки зору предмет діалогу для двох президентів. Бо тільки ми поговоримо, але статус Путіна, статус Зеленського, коли ми розуміємо, що Зеленський ну не самостійний, він все ж таки залежить від куратора заокеанського. Вірно. Тому ми впираємося з вами в те, що скоріше за все куратор заокеанський. Давайте поки що заокеанського ми залишимо. За кордоном. Ми залишимо, допустимо, європейський. Є двоє геополітичних гравців – Франція і Німеччина. Ну, вони локомотиви Євросоюзу. Вони локомотиви цього процесу. Вони налаштовані на те, щоб процес завершився успішно. Успішно в сенсі Європи, не в сенсі України, не в сенсі Росії. Хоча російський інтерес, французький і німецький, вони, скоріше, більше співпадають, ніж французький, німецький і український. Це теж потрібно, як мінімум, чітко розуміти. Тому, чи повинен був би Зеленський перед зустрічю з Путіним, розуміючи її повістку, а повістка їм саме зміна Мінська, да?
розуміти позицію Франції і Німеччини. Звісно, повинен був. Чи міг би він без їх благословіння викидати такі ультиматуми безпосередньо Путіну самостійно? Я думаю, ні. От це принципово, що повинно бути. Ідеальний варіант – це коли дійсно ті люди, які вирішують, Меркель, Макрон, Путін, а ще краще ще й Трамп, взяли, сказали, що треба робити цьому Пушиліну і тому Пасічнику, що треба робити Зеленському, і було б все нормально. Тільки ні Пушилін, ні Пасічник, я думаю, було їх би не дослухались. І вже б все жахіття було. Гаразд, ми йдемо далі. П'ятий президент України Петро Порошенко прийшов на допит до ДБР. Викликали в якості свідка по справі ймовірної державної зради при підписанні Мінських угод у 2015 році. Прийшов Порошенко не сам, а з депутатами від Європейської солідарності, адвокатами та прихильниками. Вимагав, аби усіх пропустили. Охорона відмовилася. Вам має бути соромно. Ви не є поліцейським і ви не є українцем. Даєте мені можливість пройти всередину. Бо я йду на допит, але допит по Мінським угодам. Вони будуть намагатися робити політичне шоу в стилі сватів чи 95-го кварталу. Вони вміють лише шоу робити. І ми їм не дамо робити цих шоу. При службі ДБР вимогу Порошенка пустити разом із ним депутатів назвали втручанням у роботу Держбюро та порушенням закону. На допит пустили лише п'ятого президента з адвокатами. Тривав допит близько 4 годин, опісля Петро Порошенко поскаржився, що викликають його саме в ті дні, коли заплановані міжнародні зустрічі. Наприклад, поїздка у Давос. Пообіцяв, що наступного разу 31 січня прийде, якщо буде в Україні. По мінським домовленостям Україна все виконує. Мінські домовленості, які були підписані 5-го, 19-го вересня, 12-го лютого, які допомогли нам зупинити російську навалу, за невиконання яких запроваджені санкції проти Російської Федерації. У нас на сьогоднішній день ДБР діє на боці Росії. Отож, з одного боку обвинувачення в тому, що відбувається шоу в стилі 95-го кварталу, з іншого боку шоу, реально і п'ятий президент, і шостий президент є талановитими акторами. Так і мені здається, що Петро Олексійович може доповнити сьогоднішній склад кварталу 95, тому що тут безпосередньо під стінами ДБР шоу влаштовує він, насправді. Дивіться, ну позиція ДБР, вона є цілком зрозумілою, вона саме, що саме важливо, вона відповідає кодексу кримінальному процесуальному, згідно якого відбувається допит. Положення ж дуже прості. Запрошують кого на допит? Народних депутатів, групу підтримки, запрошують конкретну фізичну особу. Хто згідно кодексу може бути присутній під час допиту? Відповідний адвокат. Свідок, один адвокат, другий захисник, той, хто має процесуальний статус. А чому він... Чому от саме вимога про процесуальний статус? Тому що будь-які дані є таємницею досудового розслідування, їх не можна розголошувати. Тому група підтримки, яка колядує під кабінетом, стоїть біля воріт, вона недоречна і вона протиправна з точки зору таємниці досудового розслідування. І Петро Олексійович це знає. І знають його як іноземний, так і національний адвокат, які представляють його інтерес. Але, тим не менше, він теж влаштовує шоу. Для чого? Відповідь абсолютно незрозуміла. От коли вони виходять і починають розповідати про те, як відбувався допит, що Петру Олексійовичу по кожному пункту задають питання, а що це означає? Ну це теж маніпуляція, коли вони говорять, що це безглуздо. Ні, це абсолютно не безглуздо, тому що суб'єктивну сторону особи, учасника кримінального процесу, чи особи, які може бути інкриміноване кримінально каране діяння, можна встановити лише шляхом того, щоб з'ясувати, чи розуміла вона значення кожного з цих пунктів. І тому їй задається питання, а як ви розумієте ось цей пункт? Як ви ось цей пункт розумієте? І він тлумачиться так, як він це розуміє, щоб не було потім версії про те, що ой, а ви знаєте, а я не знав, що треба буде питати в Російської Федерації, чи про те, коли треба передавати кордон над Україною перед тим, як проводити вибори, чи після цього. А він міг сказати, ну я ж не знав, що так воно буде. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, далі продовжимо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі.
Нема зірвався дзвіночок. Гаразд, тоді мене цікавить під таким ракурсом, що 26 чи 27 раз, але, здається, 26 разів до того він проігнорував повістки слідчого. Мене тут підправляють 28 разів. І на вашу думку, коли, от, наприклад, ви, я чи будь-який просто громадянин України собі би таке дозволив, як ви, чи не означає оця вибірковість, скажімо, вставлення слідчого ДБР до ігнорування паном Порошенком і його адвокатом вимог кримінально-процесуального кодексу? Чи не обіцяє ця вибірковість того, що воно на рівні шоу буде продовжуватися роками? Вірогідність висока. Те, що так це буде відбуватися і подальшому. От, розумієте, от з питань явки на допит. В принципі, детектива ДБР нічого не обмежувало в тому, що в період, поки Петро Олексійович володів імунітетом депутатським, ще до 1 січня, звертатись до суду із клопотанням про отримання ухвали про привід. Імунітет на привід не поширюється. Імунітет поширювався на притягнення особи до кримінальної відповідальності, на здійснення щодо нього негласних слідчих розшукових дій. А привід не є тою обставиною, яка виключається імунітетом. Раз. Детективи ДБР цієї можливості не використали. Що ми сьогодні чуємо від Петра Олексійовича? Я прийшов до них, щоб вони мене допитали за один день по всьому. Я перепрошую, а це от як, з якого дива вони повинні зробити тобі особливі умови допиту? Є різні кримінальні провадження. Їх розслідують різні детективи. Кожен з них має для себе встановлений графік розслідування. І в тому числі по іншим кримінальним провадженням. Тебе викликали в конкретному кримінальному провадженню, яке стосується Мінських угод. Ти приходиш і даєш по ньому свідчення. Та людина, яка допитує тебе по цьому провадженню, вона абсолютно може бути не в курсі того, що відбувається в кримінальних провадженнях, пов'язаних з телеканалом «Прямий» чи там з легалізацією доходу. Ти прийшов. Ну, але він говорить, я ж прийшов, допитайте мене. Ну, тобто він демонструє людям, начебто я відкритий, мені нічого приховувати. При тому свідомо, як гарант Конституції і прав, свобод людини і громадянина, який обізнаний абсолютно чітко про кримінальне право, обізнаний абсолютно чітко про положення кодексу, він це ігнорує і от надає перевагу саме політичним маніпуляціям. Не більше і не менше. Але люди ж сприймають. Дякую. Ми все одно будемо повертатися до цієї теми. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Да, добрый вечер, пане Кацаба. Будь ласка. Студия, добрый вечер. Доброго вечера. Это Донбасс, Славик. Вот, ребята, я смотрю, господин Кацаба, и вас по телевидению слушаю, и моих экспертов. Мне 60 лет, и у меня вопрос простой такой. Вы знаете, жизненный путь Украины я наблюдаю. Я участвовал, как говорится, в жизни страны. И вот каждый президент, который был из тех шести, каждый врет легче другого, легче попередника, понимаете, да? Ребята, вопрос. А может, хватит терпеть вот это ложь и фальш в 28 лет, цинизм и вот эти вот жизненные конвульсии? А может, пора разбежаться уже на все четыре стороны, а? Как вы считаете, кто-то к Западной Украине, кто-то к румынам, кто-то к России, может, хватит врать уже, сколько даже мы будем же жить? Мне кажется, легче разбежаться. Как вы считаете? Вот. Не, ну, серйозно, будьте здорові. Давайте я теж серйозно відповім. По-перше, я за те, щоб Україна була єдиною. Я на відміну від сепаратистів, а я сепаратистами називаю таких неонацистів чи, скажімо, ультрарадикалів, які кажуть, що нам не треба Донбасу, нам не треба Криму, їх треба відгородити і там. Ви знаєте, один прем'єр-міністр колишній навіть казав, що залити бетоном, двохметровим парканом і залити бетоном. Я вважаю, що те, що ми різні, і зараз це політики використовують для того, щоб нас розсварити, але реально для такої країни з такими природніми ресурсами, з таким рівнем освічених людей, населення, ну, не гоже було б не використовувати ці відмінності як користь, як наш плюс. Я це щиро вважаю, і я державник. Я хотів би те, щоб повернулася і індустріальна частина Донецької та Луганської областей, повернувся Крим. На жаль, зараз ви праві, ні влада, яка забрехалася, ні ті, скажімо, маргінальні угруповання, які часто фінансуються владою, вони не дають аргументів додаткових нашим братам-українцям, щоб вони знову хотіли повернутися в лоно матері України. Це моя щира точка зору, і я вважаю, що отут якраз держава накосячила. Пане Андрій, ваша точка зору?
Моя... А пам'ятаєте за 109-ю, 110-ю статтю Кримінального кодексу? Моя точка зору виключно державницька, і йти всупереч загальноприйнятим і конституційним положенням я однозначно публічно не буду. І я не вважаю, що державність України здобувалась українцями в легкій боротьбі, чи вона була подарована в силу розпаду просто Союзу Радянських Соціалістичних Республік, щоб взяти і просто від неї відмовитися і використовувати риторику про те, що ви розбіжались. Навпаки, складнощі вони так чи інакше загартовують, і всі складнощі їх треба долати історично. А це, насправді, мені здається, доля слабких людей. Ну, що раз не виходить, або здається, що не виходить, то треба вибрати простіший варіант і до когось долучитись. От у нас психологія українців якась така, що в сусіда завжди краще, треба бігти до сусіда. Пан Андрій, от я рахую, що тут не вірю. Не хочу тут, не можу тут з вами погодити, бо тому що буквально позавчора ми обговорювали тему 22 січня, Дня Соборності. Я пригадую, як я тоді ще один з наймолодших членів УГС, Українсько-Угорської спілки, ми організовували, власне, тоді навчався у Львові, був студентом. І я гарантую, що 99% людей, які тоді були гарячими прихильниками, власне, і вони абсолютно безкоштовно, це на ентузіазмі, це все робили, ті брали участь у цих всіх акціях, мітингах тодішніх, мирних, зауважте, конструктивних мітингах. Якби вони знали, що Україна на 28-му році незалежності очолить антирейтинги, всі, які тільки можливі, буде лідером, сумнозвісним лідером, там, по дитячій смертності, по СНІДу, по туберкульозу, по злочинності, по... Ну, ви в курсі, де ми по антирейтингу, про корупцію взагалі мовчу, ми сама корумпована, напевно, держава в Європі, одна з найкорумпованіших в світі. І от уявіть собі ситуацію, коли зараз людина, дійсно, їй 61 рік, і вона задає таке риторичне питання. А я думаю, це ж не просто випадковий дозвонювач, це ж є частина українців, які тоді, в 90-му році, голосували на референдумі за незалежність України, але зараз, якби був референдум, згідно законних вимог, на жаль, ситуація була б надзвичайно сумна. І я вважаю, що тоді, коли ми з вами раділи, що от Україна єдина на пострадянському просторі, де відбулося безкровне здобуття незалежності, де не було тих всяких тих конфліктів міжетнічних, і бачите, на тобі, коли вже всі, хто все перегоріло, коли вже вони і примиритися встигли, як у випадку, скажімо, з Чечнею, а в нас... Я не згоден з вами, що результати референдуму були б якимось іншими станом сьогодні, тому що будь-якої тверезномислячої людини є розуміння поняття батьківщини. Батьківщина за місцем народження, за батьківщину за місцем походження її батьків. І віддаючи перевагу, от якщо ми моделюємо ситуацію про те, щоб референдум відбувався зараз, віддаючи перевагу чужбині і власній батьківщині, ну, я впевнений, що українець проголосував би за те, що Україна так чи інакше, як і в 91-му році, повинна отримати свою незалежність. Справа в тому, що всі ті речі і всі ті рейтинги, про які ви говорите, вони ж за 30 років нашої незалежності багато в чому і часто залежали якраз від того всього внутрішнього наповнення, яке складають собою українці. І оце внутрішнє наповнення – це якраз люди. І якщо не можна сказати про те, що за останніх 5 років ми стали жити гірше, це ж все, скажімо так, зростало в геометричній прогресії. Починаючи з ментальності звичайного рядового громадянина, ця ментальність екстраполювалася на політичну і владну еліту. І кожен з них думав не про колективне українське в переважній своїй більшості, і переважна більшість громадян теж продовжує так само думати, при всій повазі. А про своє індивідуальне. От коли з'явиться поняття колективне українське, тоді ми з вами будемо говорити про розбудову країни. А ви знаєте, коментуючи, зараз на телефонний дзвіночок, я зараз надам слово, він вийде в ефір, але коментуючи, власне, от ваші думки, я от пригадую, що на Західній Україні, звідки я родом, з 89-го року не було при владі жодного комуніста. І при тому всьому всі були патріоти, в вишиванках такі фани на собі там рвали. І ситуація, хоч вони весь час при владі були, вона нічим не краща. Там, де, скажімо, були прихильники, скажімо, так більш цих зв'язків з Росією, давайте Слов'янський Союз, давайте дружити. Ну, одним словом... Це ж питання не геополітичне. Ми продовжимо, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Доброго здоров'ячка. Я Харків Анатолій. Мені 70 років. І я від імені своєї сім'ї, від імені
тисяч харків'ян, які живуть на Салтівці, хочу сказати вам, що ми підтримуємо вашу життєву позицію проти війни. І про те, що так з вами влада поступила, держала вас 5 років у темницях. Ми співчуваємо вам. Дякую. Але ваше питання яке? Я дякую. Питання таке. У вас дуже велика просьба. У держави в нашої є бот внутрішній. Це ощадні заощадження наші до 90-го року. Я, наприклад, працював на цегельному заводі дуже багато років. У мене там невеличкі вплатки. Я не згоден з тим, що держава так похабно взяла і не віддала мені мій вклад і моїм землякам також. Тому почасти піднімайте це питання. Хай влада не забуває. Дякую. Про те, що в неї є борг. Дякую. Не тільки зовнішній, а і внутрішній. І ми передали цій владі у 90-му році нашу батьківщину Україну, яка була на 5-му місці в Європі. То заможних людей і заможні, і роботоспособні заводи і фабрики. Дякую. Те, що вони сотворили за 30 років, це не наша вина, а їхні справи. Хай віддають, будь ласка, нам те, що ми заробили чесно. Дякую. Ну, на жаль, я мушу сказати, що люди, які собі обирають владу, вони мусять терпіти всі дії цієї влади і всі експерименти влади над власним народом. Але я розумію, що вас, ви сказали, вам, здається, 80 років, взагалі ваше покоління відмирає, і все менше і менше ми говоримо про те, як колись влада ще тодішнього Радянського Союзу при розпаді, при цьому поділі, як вона підло поступила з усіма вкладниками Ощадбанку. Власне, я давно, до речі, не чув таких дзвінків, і з одного боку добре, що люди такі доживають і не забувають, а з іншого боку ми з вами розуміємо, що вже стільки політиків на цьому відпіарилися, на цій темі повернення вкладів. Про тисячу, да? Ну, так? Так. Вже були дві спроби, як мінімум, акції відпіаритись. Не? Одна успішна, одна менш успішна. Нічого, крім чергового скачка інфляції, воно, на жаль, вірно. Немає. Але, з іншого боку, я все одно вдячний вам за те, що ви підтримали мою миролюбну позицію. Мені здається, що я пацифіст. І, дійсно, вчора був, скажімо так, 5-ті роковини з дня реєстрації в ЄРДР кримінального провадження по державній зраді проти мене за моє антимобілізаційне, антивоєнне звернення. І ми з вами знову повертаємося, я вам пообіцяв надати слово якраз про Порошенка. Давайте таким чином, чи вірите ви взагалі, що при тих всіх розкладах взагалі Порошенка таки притягнуть до кримінальної відповідальності? Там обвинувачення по дуже страшних статтях, це особливо тяжкі злочини проти держави. Там від 12 років і вище. Ну, насправді відносно нього 16 кримінальні провадження, в яких він фігурує, в якості свідка поки що, їх 16. В цих провадженнях його статус може змінитись на статус підозрюваного. Ну, найважче обвинувачення – це державна зрада. Найважче – це стосується першої і от останньої кримінальних проваджень, якраз 109, 111 статті. І там, мені здається, це найбільш складні кримінальні провадження з точки зору їх доведення. Чи можливе притягнення по іншим кримінальним провадженням? Так, цілком можливо. От я вам наведу, мені здається, абсолютно логічний, абсолютно уже, в принципі, доведений факт. Коли Конституційний суд давав висновок по можливостям Зеленського призначати керівників НКРЄ, НАБУ і ДБР, він використав у своєму висновку, це Конституційний суд, уже готовий фактичний юридичний висновок, про те, що прийняття чи, скажімо так, виконання президентом таких повноважень, як призначення керівників цих відомств, є фактично формою узурпації влади, перетягнення. Ну от чітко, суб'єкт злочину, об'єкт злочину, чому? І він призначив Трубу керівником ДБР, він призначив Ситника головою Національного антикорупційного бюро, і він... А призначив свого кума Луценка? І він... Ні-ні, от я говорю про те, де є юридичний висновок, да? Тобто, з точки зору доказової бази. Тобто про Луценка ми можемо говорити з вами... Ну там, колегіальна відповідальність, бо Верховна Рада проголосувала. Але є без повноважень президент здійснює призначення. Тим самим, згідно висновку Конституційного суду, фактично узурпує чи притягує на себе повноваження виконавчої ділки влади. Про парламентського президента. Ось вам з формальної точки зору готовий склад злочину.
чи мають можливість детективи Державного бюро розслідувань повідомити про підозру Петру Олексійовичу за цим складом злочину? Як на мене, мають. Чому? Тому що жодна юридична експертиза в цій країні не дасть негативний висновок тоді, коли Конституційний суд уже написав діюче рішення, яке не підлягає оскарженню, яке говорить, що з точки зору доктрини права це є, як мінімум, зловживання своїми правами. Пан Андрій, ви зрозуміли, коли сьогодні президент, п'ятий президент України Порошенко вийшов, він наголосив на тому, що йому не оголосили підозри, бо тому що коли зачитують підозру, останнім реченням підозри є про обрання запобіжного заходу. З ким тим, що статті вважаються особливо тяжкими злочинами проти держави, там як мінімум має бути обмеження виїзду за кордон. А він каже, як я не поїду за кордон, то я, можливо, прийду на наступний виклик слідчого. Ну що це, як не бравування своєю безкарністю? Так таки є. Він всеціло і повністю демонструє нашим сьогоднішнім і правоохоронним органам, а що гірше громадянам, те, що в цілому можна вимогам слідчого не підкорюватись, їх можна ігнорувати. Він розповідає про те, що в нього дуже інтенсивні міжнародні повістки, в якій він вимушений приймати участь в силу того, що не допрацьовує Офіс Президента. Яка вага наших міжнародних зустрічей, які проводить, допустимо, Петро Олексійович? Він може брати на себе зобов'язання з точки зору. Та є збитий льотчик в політичному сенсі. Він з політичної сенсі, в принципі, відсутній на політичній мапі. І планети, і України в тому числі. Тому що після таких скандалів, які супроводжували його діяльність, як в оборонній сфері, так і в сфері внутрішньої політики, жоден лідер політичної країни не буде з цією людиною дискредитованою, як мінімум, вести серйозні перемовини. Але, тим не менше, він це робить. Він тим самим плює в очі і в обличчя виборцям Зеленського, тому що фактично говорить їм, ви обирали Зеленського, бо розраховували, що він стане моїм вироком. Ось вам вирок, я на свободі. Ну, все власне, хизується своєю безкарністю. Так, у нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Пишу, я Івано-Франківськ. Доброго вечора, земляка. Ви говорите про уклади Ощадбанку. Але зараз і не йдеться про вклади Ощадбанку, а про народне добро, яке будувалося, порти усі, желізна дорога, то ж є власність народу. Інвестор був народ. І всі оті, що вони в підприємства хочуть розпродувати, то власність, то ж є народу, яке вони мають право продавати власність народу. Я вибачаюсь, як вас звати? А вони віддадуть акції народу. Як вас звати? Щоб я знак звертати. Шкода, вже вийшов з... Я, якщо чесно... А, ви не вийшли? Будь ласка, я просто до чого веду, що... Уже вийшов. Ну, розумієте, наш земляк дзвонить. Ну, реально, я розумію, що його болить. Але він, швидше всього, що він працював на державному підприємстві, він бачив, як воно планомірно розкрадалося, в тому числі руками самих тих бойовиків, які там робили оті всі за тими ефективними паперами, тими... Ваучерами, а потім ти запиляв на металолом, крали мотори з тих устаткування, і зараз, опа, а де воно все? Я, напевно, що зараз я час програми добігаю до кінця, і все ж таки, на завершення хотів би, щоб, і, до речі, до цієї теми Порошенка, ви знаєте, у мене минулий тиждень було судове засідання по моїй справі, бо її знову по третьому кругу вже в Коломийський міськрайонний суд. Так от, в зв'язку з тим, що там один раз суддя була, в них там захворіла, один раз суддя пішла у відставку, поки шукали заміну, один раз у адвоката помер чоловік, був якраз той день похорон. Одним словом, а прокуратура подала привід. Я приїхав на Різдво додому, мене, слава Богу, ще жива мама, і молодша моя донька, вона там ходила з подружками колядувати, підійде, каже, тату, до тебе поліція. Виявляється, вони написали прокуратуру, що примусовий привід. Хоча я казав, слухайте, там, де я був за кордоном, я ж давав, що мене запрошують там чи в Женеву, там на ООН, засідання ООН, чи, скажімо, я був тоді в Вашингтоні, і, чи в Брюсселі. Тобто вони давали дозвіл судді. А тут, розумієте, вони хотіли, ну, як мені потім згодом пояснили неформально в суді, що вони хотіли, щоб я не подавав в ЄСПЧ, в Європейський суд з прав людини, що вони затягують за вимогою... Розумні сроки пропускають. Так. Гаразд. Ну, на завершення, власне, що ви могли б нашому дозвонювачу? Буквально хвилина. Дивіться, ну, мені складно з точки зору соціальної ці речі коментувати, тому що поняття колективної власності, воно як таке в українській конституції вже не передбачено. Да? У нас передбачено, що все в цілому народне. Але повноваження власника від імені народу реалізовують органи державної влади. І коли ми говоримо зараз про приватизацію, коли ми говоримо про концесію, ми повинні розуміти, що питання вибору, ну це знову ж таки
складні речі. Гаразд. Вибір – це не просто ви вибрали депутата. Цей депутат формував уряд. А цей уряд реалізовує повноваження по державному майну, повноваження власника. І уже так, як він це зараз реалізовує, да, нас це не влаштовує. Вас не влаштовує, мене не влаштовує. Давайте на такій інтризі. Але від цього ми нікуди не дінемося. Раз, сумно, аж за край, але настав час прощатися із нашим гостем. Цієї години зі мною в студії був політичний експерт Андрій Вігірінський. Дякую вам за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.